Слава Ісусу Христу! Сьогодні найперше в той такий скорботний для Львова день. Я би хотів просто обійняти Львів. Обійняти, знаєте, як тато обіймає свою зранену дитину. Висловити найперше співчуття з приводу тих сімох загиблих, серед яких є три дівчинки. Одна з них є студенткою, була студенткою нашого Українського католицького університету. Я хочу сьогодні обійняти нашою солідарністю, молитвою родичів усіх загиблих і всіх поранених, які сьогодні в болях лежать по різних медустановах міста Львова. Зі зраненого Києва до зраненого Львова. Вчора, коли я виїжджав з Києва, зранку я служив літургію за невинно убієними полтавчанами. Собі уявіть, дві ракети потрапили в інститут зв'язку в момент, коли відбувався урочистий акт початку навчального року і вручення дипломів випускникам. Правдоподібно, той, хто був наводчиком, перебував там. Ми знаємо, вже є 53 жертви. Але молячись за Полтаву закривавлену, я тільки чув, що у Львові є прильоти. А вже їдучи по дорозі, ми довідалися про цю трагедію. І перше, що я зробив, я подзвонив до владики Володимира. Питаюся, владику, як будемо реагувати? Я не знав, що сьогодні ця зустріч, яку ми так з пані Іриною планували, буде в день жалоби. Тому сьогодні те, що я особисто можу молитися зі Львовом в цей день, для мене є якимось Божим даром, покликанням. Чуєте? Пане ректор, що будемо робити? Йдемо вниз і продовжимо нашу зустріч внизу. Так, я попрошу наших колег спровадити всіх донизу в укриття і продовжимо нашу розмову. Такі наші реалії. Говорячи про цей том грубий, який ви тримаєте в руках, я повертаюся думками у цей страшний день 24 лютого 22-го року. Того дня, справді, я написав послання на початок війни, яке є першим текстом у перший день війни, публікований у цій книзі. Ми ніколи не знали, чи ми будемо живі. Що буде далі? В таких трагічних обставинах ти не думаєш про майбутні плани, бо це стає якимось абсурдним. Я пригадую того дня, та як ми сьогодні збіглися сюди, в бомбосховище цієї старовинної політехніки у Львові, так само сотні людей почали бігти до нашого патріаршого собору у Києві на лівому березі. Бо на диво, в тому цілому мікрорайоні Дніпровського району не було придатного бомбосховища. Я тоді стояв, знаєте, на сходах Патріаршого собору і дивився, як горить Київ. Як літають російські гелікоптери над нами. І я питав себе, Боже, чому ти мені даєш тут дивитися? Щось подібного, знаєте, як колись пророк Єремія, який бачив, як Навуходоносор спалив, чи палив Єрусалим і плакав над Єрусалимом. Господь Бог мене поставив у ту саму позицію, знаєте, плакати над Києвом. Але я думаю, ні, ми не будемо плакати. Ми відчули відповідальність за тих людей, знаєте, які стікалися до нашого
собору. І тоді з цілого світу почали до мене дзвонити різні люди з одним і тим самим питанням. Ви живі? Знаєте, коли вас запитають під час таких трагічних моментів, те питання один раз, ви дуже чемно відповісте. Коли це вже сотий раз, воно починає трошки вас злити. А коли це вже тисячний раз, це вже стає мукою. І тоді я закликав свого секретаря, оця Олега, кажу, отче, давайте запишемо коротке відео, що ми ще живі. І ви знаєте, так почалися ті щоденні відеозвернення. Бо це такий, знаєте, удар дзвону з Києва, він так важливий для мільйонів людей, не тільки в Україні, але теж і по цілому світі. Справді, треба було думати з дня на день, що говорити. Але я вам хочу сьогодні засвідчити, що те, що я сьогодні тут є між вами, це є чудо. Чудо, яким я завдячую Господу Богу і Збройним силам України. Ви собі уявіть, Київ, який в момент став безлюдним. Київ, який майже за кілька годин потрапив в напівоточення. Єдиною дорогою, якою можна було вибратися з Києва, це була дорога на південь, на Одесу, а потім всі звертали на Білу Церкву і на Хмельницький. По тій дорозі почали нараз рухатися мільйони. Не було де купити бензини. Багато людей потім кидали свої авто край дороги і йшли пішки. Київ знелюднився. Магазини закрилися, не було харчів, не було ліків, нічого. Були тільки сотні людей в сотеринах, в бомбосховищі Патріаршого собору. Прийшли люди своїми песиками, котиками, попугайчиками, хом'ячками, рибками. Справді це став таким Ноєвим ковчегом. І ми всі відчули відповідальність за порятунок тих людей. Тому в тих днях те, що я мав сказати до світу, я говорив від імені тих людей, за яких ми, як церква, почали відчувати відповідальність. І це так сталося потім по всіх наших парафіях і храмах по цілій Україні. Кожна наша парафія перетворилася на центр порятунку людських життів. Сьогодні це, часом кажеться, гуманітарний хаб. Бо коли люди не знають, що робити, і перелякані, вони природньо біжать до церкви, бо знають, що там їх захистять. Потім ми організовували евакуації, потім налагодили логістику, постачання харчів до Києва, потім там кухню ми облаштували. Ну, почали якось функціонувати. Але фронт зупинився за 20 кілометрів від нашого собору. Більше того, знаєте, по Києву, як в себе вдома, гуляли ворожі російські ДРГ. І вони мали все. Вони мали план нашого собору, моєї хати, знали, де наше вікно, де наші двері. І вони за нами шукали. І це щастя, що тоді генерал Залужний не дав наказ підірвати мости через Дніпро. Бо інакше нас би всіх вирізали. І те, що сьогодні світ знає про Ірпінь, про Бучу, то би сталося з нами на лівому березі Дніпра. І тому сказати на весь світ, що ми живі, що ми стоїмо, що ми боремося, що ми молимося. А в кінці, як казала пані Ірина, поблагословити той Божий люд стало чимось таким, яке було багато більше, ніж якесь людське слово. Бо ми відчували через нас, почав справді промовляти Господь Бог. Ми тоді в тому напівоточеному Києві не розуміли, яке значення має те слово з Києва. Що пізніше ми довідалися,
найперше довідалися, що за тим словом чекають кожного дня. Вони знають, чи Київ впав, чи стоїть. Про це мені говорила пані прем'єр-міністр Литви. Про це мені говорили люди, наші вірні, які попали під окупацію. Одна третина Київської архієпархії була окупована. Наші священники, наші вірні попали під російську окупацію. І для них почути, якщо вони мали можливість ще засігу до інтернету, що Київ стоїть, це було життєво важливо. Воно те, що вартує далі боротися, що є надія. Мені потім розповіли, що хорватське телебачення кілька тижнів транслювало наші відеозвернення, зняті на телефон по своїх каналах з титрами. Київ стоїть, Україна стоїть, бореться і молиться. Та фраза, вона так, знаєте, викристалізовалася в певний час, певним днем. Але питання було, а що говорити? Що говорити? Я пам'ятаю, в мене була спокуса перестати говорити. Бо я не знав, знаєте, що то так потрібно. І тут я був, поїхав в Житомир. А тоді між Києвом і Житомиром стояли російські війська, Житомирська траса була окупована. Пам'ятаю, що на Житомир росіяни вдарили 20 ракетами в один день. Я думаю, я мушу до того Житомира поїхати. Знаєте, тоді там треба було їхати через села на Київщині, а всі села були на Їжачині. На кожному в'їзді, дядьки з дубльтівками стояли. Підходили ДРГ російські, деякі блокпости розстріляли прямо. І коли ти на авті під'їжджаєш, на тебе відразу наставляють всю зброю, бо бояться, що ти той диверсант, вже й в рясі. Але ми заїхали, з Києва до Житомира. Я прийшов там до нашої парафії, і одна старша пані так вхопила мене за руку і каже: «Боже, ми так боїмося. Ми живемо в такому страсі». А потім каже: «Дорогі, як добре, що ви до нас говорите». А я на неї дивлюсь і кажу: «Слухайте, прошу пані, я вже не знаю, що до вас казати». А вона каже фразу: «То не важно, що ви говорите. Важно, що ви говорили далі». Знаєте, бо я як колишній викладач, для кожного викладача є дуже важливо зміст сказати. А в певний момент я зрозумів: чоловіче, твої людські думки нікому не потрібні. Люди потребують материнський голос церкви, який їх огорне, надасть їм сили і впевненості. І ви знаєте, та фраза «говоріть, не важливо, що ви кажете, говоріть», мені пригадала одну таку ситуацію. Я розказував пану ректору, що я за своєю світською освітою є медик. Я колись працював в палаті, в відділенні інтенсивної терапії вузлової лікарні станції Стрий. Ми мали таку ситуацію, що до нас потрапив один чоловік після тяжкої травми, йому електровоз обрізав дві ноги. Ви собі не можете уявити, в яких стражданнях і болях він лежав. Тоді медицина не мала таких, сильно діючих і довготривалих знеболюючих. Ми кололи йому напівсинтетичні наркотики. Але час їхніх минав, дії і біль поверталися. І ви знаєте, знову треба було допомогти. І в певний момент кризи, до нього прийшла його дружина. То не можна було пускати жінку, в палату інтенсивної терапії. А я пустив. Він її побачив і каже до неї: «Марисю, говори до мене». Знаєте, що вона сіла коло нього, витягнула якусь книжку, почала читати. Голос люблячої дружини
поміг тому чоловікові перебороти цей адський біль. Він заспокоївся, він навіть заснув, і він вижив. Я зрозумів, як для нашого народу був є важливий голос отої люблячої церкви, від якої той народ очікує те слово надії. Тоді я пригадав ті вічні слова Шевченка. Знаєте, він каже, ну що здавалося в слова? Слова і голос. Більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знають від Бога і голос той, і ті слова йдуть між люди. Можливо, я тоді, як проповідник, я зрозумів, що ми не пишемо, не говоримо у власному імені. Тому до певної міри ті слова, які там є, я не вважаю себе їхнім автором. То якийсь голос Божий, сила Божа, яка тоді через церкву говорила до свого народу і його надихала, давала йому силу воскреслого Спасителя, над якою смерть не має влади. Теж я пригадую в тих тижнях, я це постійно повторюю, можливо, ви це вже десь читали і чули, я пішов до пана Віталія Кличка, міського голови. Бо ми тут і налагоджували логістику, харчі, ліки. А я пішов, щоб запитатися, а скільки людей в Києві залишилося? Скільки нам треба чого постачати? В Києві зазвичай є так близько 4 мільйонів людей, знаєте. Тоді, мені сказав пан Віталій, лишилося близько 800 тисяч. Думаю, ой, як їх не... А що треба? Ну, лікарні працюють, можливо, якісь ліки потрібно. А він так мене подивився, трохи скептично, і каже, найважливіше, від церкви більше, ніж одягу і хліба, ми потребуємо слово надії. Я просто, знаєте, затерп. І справді, ми намагалися у Господа Бога випросити слово надії для України. Тому це не є книжка, то є щоденник війни із щоденною біллю. Можна ту книжку взяти в руки, я вам хочу дещо показати. Знаєте, ця книжка вийшла в видавництві Комора. Це не є церковне видавництво у Львові. Знаєте, чи десь в Києві. Це є видавництво, яким опікуються наші сучасні письменники. Такі як пані Оксана Забушко і інші, і фактично друкують твори сучасних письменників. Це не є клерикальне середовище. І сам факт, що його захотіли друкувати в тому виданні, тебе не було чимось дивним. Але водночас був дуже вдячний. Ми передали весь цей матеріал, а вони подивилися і зробили дизайн тої книжки. Дивіться, зважте, вони червоним замалювали сторінки. Так, у нашій церкві виглядають тільки богослужбові книги. Книги, які використовують в церкві для богослуження. Чому так видавництво ту книжку зробило, я не знаю. Але ще більше, як я то побачив, знаєте, мені аж мороз по шкірі пішов. Тут є червона закладка. Знаєте, коли я побачив цю червону закладку на тому фоні, на фотографії, в мене було враження, що з тої книжки витікає цівка крові. То так воно і було. Тут є слова про біль, кричущий біль, намагання спитати Бога, чому, як далі. Питання, ти з нами? Як нам далі боротися? І на ті питання я намагався шукати відповідь. Тому ця книга є переспівом усієї християнської доктрини. Все те, що ми вчимо в катехізмі про молитву, про чесноти, про мораль подружень і сім'ї, навіть про екологію. Я за рік переспівав у все віровчення церкви в тих щоденних проповідях. У нас був приїхав президент французького єпископату,
22-му році, у вересні місяці, то вже буде, тепер якраз минає 2 роки. Цю книжку, перепрошую, ці відеозвернення волонтери кожного дня перекладали на 6 мов світу. Я навіть не знав про це. Бо мені вчитися, я по-українськи говорив. А відразу була польська версія, англійська, італійська, французька, іспанська і португальська. І це друкували у всіх католицьких, зокрема, медіях цілого світу. І ось той президент єпископату Франції кожного дня читав ті звернення в французькій мові. І коли він приїхав до нас до Києва, він каже мені, знаєте, після стількох пережитих воєн Європа випрацювала соціальне вчення церкви про справедливий мир і справедливу війну. Але духовість християнську у часі війни християнський захід не народив. Каже, що ми тут, слухаючи вас, вашу церкву, ми справді бачимо духовість. Тобто питання, як бути християнином у часі війни. І так появилися інші переклади. Ми сьогодні презентуємо вже вдруге українською мовою тут у Львові. На другий тиждень ми будемо презентувати у Варшаві переклад тої книжки на польську мову. Поляки мали всі тексти. А раз ми видали українською мовою, ага, вже є оригінал, на який можна взоруватися. Все, в нас все є, видаємо. Я кажу, та давайте. Знайшлися добрі люди, знаєте. І я їду до Варшави презентувати ту книжку в польській мові. Тут є справді два тексти, як було згадано. Передмова пані Оксани Забужко, післямова Тімоті Снайдера, того славного історика, досліджувача Голокосту, який сьогодні розвінчує ту ідеологію вбивчу, геноцидального путінізму. Він написав післямову до цієї книжки. А знаєте, хто написав передмову до польського видання? Вселенський патріарх Вартоломей. Тепер, як була делегація з Константинополя в Києві, питалася мене, а маєте ту книжку? Я кажу, ще не маю. Я ще до Польщі не доїхав. Ось. І таким чином, мабуть, будуть появлятися ще інші книги, знаєте, як той імпульс з Києва. Бо весь матеріал існує, точно знаю, вже готується німецькомовне видання, англомовне. Наші сестри Воплоченого Слова з Аргентини вже готують іспаномовний текст тої книжки. Тому то є якась дивна книжка. Чому? Бо не було задуму її писати. Раз, друге, то є книжка, де кожен день народжував якесь інше слово. То є тексти, які є хронікою війни. Багато хто казав, що ця книжка може послужити доказом в міжнародному трибуналі злочинів російських заїд. Бо тут є задокументовані, які озвучує глава церкви, цифри, факти в конкретних днях, коли це сталося. Я ніколи не думав, що щось таке, знаєте, зможемо продукувати. Тому, що це таке? Ну, не знаю. Але ось інтегральною частиною цієї презентації є наші київські митці. Знаєте, люди культури, це особливо вразливі люди. Тому зі мною сьогодні приїхали з Києва сестри Тельнюк. Знаєте, що вони зробили? Вони, будучи на презентації, теж ту книжку перечитали, і як реакція на прочитане зродився художній мистецький твір. Тобто вони зараз будуть переспівувати тексти тої книжки. Тому я не буду читати, що тут написано, вони зараз переспівають це все. Я сьогодні хочу, знаєте, з цієї нагоди, тримаючи цю книгу в руках, привітати студентів Львівської політехніки з початку навчального року.
Це дивне Боже провидіння, що ми сьогодні, знаєте, про це говоримо в ваших бомбосховищах. А я бажаю, щоб ваші лекції кожного дня були у світлих, вільних аудиторіях. Знаєте, Київська політехніка, на жаль, вчиться онлайн. Тому цінуйте ту нагоду, що ви можете бути разом. Зустрічатися, вчитися. Разом радіти і разом плакати. Але бути разом. Бо лише тоді, коли ми разом, ми тоді підсилюємо один одного. Знаєте? Ми тоді можемо стояти, боротися. Найважливіше разом молитися. Я хочу дуже подякувати за те, що можу сьогодні бути у вас і бути разом з вами. Хочу подякувати всім тим людям, які спричинилися до друку цієї книжки. До речі, вона як артефакт має іншу свою цінність. Знаєте, де її друкували? У Харкові. В тих друкарнях, які розбомбили і горіли. Я думав, що вона вже згоріла. Ця книжка з Харкова, з тих бомб і з тих пожеж, сьогодні прийшла вам у руки. З яким серцем ви її візьмете, це і ваша справа, знаєте. Як будете її читати кожного дня. Я би теж радив її не читати, як якийсь, знаєте, роман чи казку, бо то не є, це є біль. Знаєте, і можливо, одного дня, для одного дня досить є. Але я би був дуже вдячний, справді, якби та книжка знайшла відгук. Так само, як в серцях митців Києва, можливо, в умах і в серцях українських патріотів, добрих християн, незламних борців за Україну тут, у Княжому Львові. Тому я дякую всім, хто ту книжку уклали, видрукували, до вас привезли. Дякую всім тим, хто буде далі тримати її в руках і буде відкривати. І нехай Господь Бог благословить нашу Україну. Бо кожен день, кожне звернення закінчувалося благословенням. Ви знаєте, деколи люди, може так, краєм вуха слухали, що я говорив, але чекали благословення. Бо благословення – це не просто є якийсь магічний жест. Благословення – це є передавання подиху воскреслого Ісуса Христа. Пам'ятаєте, коли Він прийшов до своїх учнів у Єрусалимі в день Пасхи, в день свого Воскресіння, а учні тремтіли за закритими дверима. А Він прийшов до них і дихнув на них. Каже, привіт, Духа Святого. Ось по сьогоднішній день учні Христові, як наслідники апостолів, передають людям той подих Христа. І Він нас тримає. Він відновляє наші сили. Він надихає нас думати про майбутнє, лікує наші рани, усуває страх і розпач, дає нам стійкість, якої так нам сьогодні потрібно. І саме тому, що Воскреслий Христос через свою церкву, навіть тут в бомбосховищі на вас дихає, ми є впевнені, що ми з вами є непереможним народом. Тому те благословення нехай на вас спочиває, і дозвольте мені не так багато говорити, а вас поблагословити. І пані Ірина має для вас зараз гарну ще новину. Благословення Господні на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую, ваше блаженство. В нас сьогодні, я собі подумала, що це справді історичний момент. Що це війде таке в історію Львівської політехніки, коли ми тут, по тому бомбосховищі, слухали вас, і десь собі кожен давав відповідь: Боже, а як нам далі? Слухаючи вас, я думаю, що багато от зрозуміли, що ми без Бога нікуди не зайдемо, що ми стоїмо, що ми боремося, а не молимося. Дівчата, в нас плани були інші, але ми тут, у тому бомбосховищі, і тому те, що ви приготували на завершення, заспівайте нашому блаженнішому Святославові, як знак
подяки, поваги і за книжку, і за кожноденний труд, і за молитву. Ви знаєте, я ще собі дозволю одну річ сказати. Коли ми готували собор, який мав бути, я мала бути честю в секретаріаті, і ми думали, і церква затвердила прекрасне гасло для цього собору з питань міграції. Церква завжди і всюди з тобою. І те ваша присутність з першого дня війни на лівому березі Дніпра. Ви ж могли собі поїхати до Риму, в будь-який куточок світу. Ви були з нами, ви є з нами. Я знаю, що ви будете з нами. І за це вам низький уклін і многих і благих літ. Ваше блаженство, тепер ми йдемо до гори, тому що тривога закінчилася, і зараз буде прекрасна духовна акція, яка дуже співзвучна із самою книжкою, і з цим відчуттям жалоби і тривоги, печалі, яка є сьогодні у наших душах. Сестри Трідюк будуть переспівувати той текст. Тому не втратьте, знаєте, бо це щось дуже-дуже цікавого, свіжого такого і унікального, тому запрошую усіх вас.